Погода демонструє характер. Над Львовом пронісся справжній буревій. Стихія вирувала недовго, хвилин 20, проте лиха наробити встигла. Вітер валив дерева, немов паперові, а один з будинків лишився без даху. Крім цього, є постраждалі. Стихія дала про себе знати раптово, відтак більшість людей просто не встигли сховатися. Є постраждалі, зокрема, дісталося подружжю пенсіонерів. Поступні виявлених забійні черно-мозкові травми, струс головного мозку, забійні рани лобних ділянок, в жінки, крім того, перелом ключиці і забої грудних кліток. У центрі міста постраждав ще один чоловік. На нього впала дерев'яна балка. Він наразі також у лікарні. А у спорткомплексі вітром зірвало півдаху разом з кроквами і цеглою. Усю цю конструкцію жбурхнуло прямо на сусідній житловий будинок. Вчора був вітер десь біля 5-ї години. Коротше кажучи, зірвало дах на спортзалі. І він сюди впав, полетів. Я думала, що то літак летить. Бо то пів даху, то така велика площа займалася, я думала, що то десь літак зразу летить. На балконі вікна порозбивало, машина сусіда стояла, машину розбило заднє скло. Ну і тут така була сильна, такий зрив, так якби, дуже було страшно. Буревій вирував хвилин 20, за цей час він встиг пошкодити лінії електропередач і повалити багато дерев.